циганами, а потім малювати Пінка. Піна, так. Ану, давайте подивимося, яке тіло у Піна. У Піна і всіх героїв смішариків кругле тіло. У Піна білий животик. У Піна посередині круглі великі очі. Такі зрачки у Піна. У Піна клювик червоного кольору. І покладемо посередині крапочку і малюємо так. І ось так, щоб вийшло тут гостреньке. Знизу ще як маленька посмішка. У Піна є крилишка. Крилишка закінчується туди, закінчується тіло. Починаються крилишки там, де на рівні очей. Чесі пунки хапки. Так, опускаємо вниз і ось так з'єднуємо. У Піна, Ілонка дивиться уважно, є шапочка. А шапочку ми малюємо ось так. А що це за шапочка? Ну така в нього шапочка. А шапочка буде ось така висока. Так, як у Маші. І шапочку ми закругляємо так. Після того, як ми закруглили, ми будемо тягнути до цих кінчиків. У Піна є окуляри. Окуляри ось такі широкі. Ось такі високі. І мають тут ось так. Тут такі віконечка скло в окулярях. Так. Ой, що ми ще забули? Пінові ножки зробити. Ніжки в Піна не довгі. Тут закінчуються. Ось такі довгі. Ось такі струнки. І розширюємо їх. Тут робимо так. Ось так. Такий у нас Пін вийшов. Зробимо більші зрачки. І зараз буде Ілонка малювати. Бери, будь ласка, ручку. Малюй гарний круг. Не маленький. Не спіши. Тут чуть-чуть малюю таке, а тепер той от. Малюй, малюй круг. Постарайся такий великий, як і я, намалювати. Так. От, молодець. Очки де буде Ілона малювати? Посередині. Так, одне. Правильно, такі великі очки. Уважно дивилася Ілонка. Зрачки теж великі. Один. О, і ще один. Так. У Піна є клювик. Клювик малюєш? Так. А це що там таке? О. Це що, клюв ти так намалював? Так, я хочу. Такий хочеш? Так. Ні, не такий. Не такий. Давай я тобі виправлю. Може, це не буде зовнення? Сувуня, ні. Пін, значить пін. Так. Або там сувуня після піна. Ого, яка. Давай я одразу зафарбую, щоб було зрозуміло. Тому що буде незрозуміло, що ти там намалювала. Так. Ей, що ти мені малюєш? Так. Клювик. І тут знизу. Оп. Боже, в мене ручка. Чекай. Тепер не дуже в нас вийшов животик, йому треба зробити. Пів круга. Такий маленький. Та що не получилось? Звідси сюди тягни. Ось так. Ось так. Молодець. А ти буде... Ой, мачка,
малювати. Кицю хочу малювати. На кицю собі йде. Лиши кицю. Мацька така хтопля. Тепер трапочки. Ні, спочатку шапочку. Там я не знаю, як шапку малює. Він. Опять ти не знаєш. Донечко, не відволікайся. Глядачі не бачать твою кицю. Мачка хоче той. Хоче дивитися на опука. Ну давай, я тобі допоможу. От, раз, два, потім. Малюємо ручку, потрібно отоп. Ні, тут треба, щоб видно було, що я тобі допомагала. Так і так. А тепер очки. Ну, малюй очки. Такі скельця на окулярах. Такі маленькі. Давай зробимо ширші, широкі. Це буде таке. Воно таке от. На окулярах скельця. Так. Добре. Що ще ми забули піну намалювати? Намалювати ножки. Давай ніжки і крилишка малюй. Опа. Лиши ту кицю, Ілона. Ну давай я покажу кицю. Опа. Ей, не так її. Ой, зараз наша киця. Кажи мяу. Мяу. Киця. Киця дивиться, як ми малюємо. Це хлопчик. Хлопчик, не хлопчик. Все, киця, гуляй. Так, гуляй. Давай. Ой, так, донечко, давай, малюй ніжки. Так, одна. І ще одна. О, молодець. Бачиш, яка ти можеш бути уважна. Так, крилишки, покажи, які довгі і звідки починаються. Так, від очей, правильно. І друге, подивилися, чи паралельно. І вниз. Ось такі. А не загострені в нього крилишка? Ось такі, загострені. Донечко, так. А це все, що буде? Так і буде. Ну, все, можемо приступати до кольорового вирішення. Будь ласка, тобі пензличок бери. Ні, не такий сисе. Ну, бери свій пензличок. Пін у нас чорного кольору. Ми намалювали спочатку йому клювика, а Ілонка зараз намалює йому шапочку. Шапочку намалює охрим. Ні, коли, я хочу сисе. Коли клювик гарно висохне, Ілон. Коли клювик гарно висохне, потім можна малювати чорним. Бо якщо воно розтечеться, будеш плакати ти і будуть плакати дітки. Тому спочатку давай намалюй шапочку, ніжки. Так. Молодець, слухняна дівчинка. А я намалюю клювика. Гарно. Я буду клювик. Я буду потім клювик. Ти будеш малювати шапочку, да. Так, за краї не вилазимо. А уважно. Я хочу потім, коли тато прийде, клюв намалювати. А в мене вже клюв намальований. Намальований, да. Клювик вже висох. Ну, висох чуть-чуть. Ніженькі. Оранжеві. Ніжка того, що не висохти. Коли клювик висохне, то треба і ніжки. Так. Не забуваємо, що животик у нього. О, бачите, як у мене вилазить. За те, що я не почекала, поспішила. Треба було почекати, щоб висох клювик. А в мене вже то мальовано. Що ми робимо? Віджали пензличок і забрали решту чорної фарби. От видиш? Так, я не плачу. Ми все тримаємо під контролем, бо ми молодці. Вам Толік не хоче нічого робити. Толік молодець. Толік теж любить малювати. Давай. Давай малюй. Ми не говоримо зараз. Ламкиць наче не хоче, та буде слідуючий раз, кець хоче. Конечно.
Так. Я страшно. А ти чуть-чуть? Да, осторожно малюємо. Гарнесенько малюємо. Не спішимо. За країни вилазимо. А животик лишимо білий? Так, да, залишаємо животик білим. Так, я коричневим ось таким зробила йому очі. Окулярі, ось ці. Ой, покарелі не точно. Окулярі. Як у бабки наші. Так. У нас дві бабки і дві дітки. Гарнесенько, молодець, Ілонка, не спішить. Акуратно навколо очей обводить. І дітки молодці теж. Чуть-чуть не похож. Добре, ти на мене не дивися. Ти дивися, яка ти молодець. І зосередься на своїй роботі. Там ще говорить Пінкі Бомб. Сначала треба полосочки, а потім ще краску. Ну давай, фарбуй. Ось бачиш, коли ти зафарбувала, навіть не видно, що ти там. І не треба було гумкою витирати, старачкою. Так, можна тобі допомогти? Я лиш це крилишко. Так. Малюй. А потім я крилишко. Ну давай. Давай, бо час іде. Ти той, а я ще не беру. Ну давай. Бо хоч у мене. Якщо шапочка висохла, гострим концентратом, коричневим кольором ми робимо окулярі. Я хотіла. Ти хотіла. Добре, малюй, малюй. Малюй, ще потім зробиш ніженький йому. І буде в нас такий пін. Красивий пінк. У мене найкрасивіший. Ну, звісно, ти ж стараєшся для своїх глядачів. Так. А в тебе маленький пінк. Добре, малюй ніженький. Малюй ніженький. Всі бачать, що ти стараєшся, дітки теж будуть старатися. І попробують намалювати один. І старені не точно. Так, да, будуть старені. Попробують один раз намалювати, другий раз, третій раз. Подивляться уважно, як малювала тьотя Тимея на початку. І Ілонка, так. Да. І будуть уважно дивитися, що в піна очки крулі, і вони стоять разом, а під ним клювик. І уважно подивитися клювик. А то буде, аби щось. Донечко, спочатку подумай, а потім говори. Все, дякую за увагу. Сьогодні з вами була Тимея Олександрівна і Ілонка. Всім пока-пока! Дякую, що підписалися вже на наш канал. Все, пока!